Книга «Обережно ця книга може зробити вас багатшими». Розділ 2. Назва «Засвоєння інформації». Чи ви замислювались, наскільки важливо мати все необхідне під рукою, коли ви щось ремонтуєте, готуєте чи робите те, для чого потрібно інструменти або ж приладдя? На що це впливатиме? Ви маєте рацію, якщо дали відповідь, що це вплине на час виконання вашої роботи. Уявіть собі, що до вас прийшов сантехнік ремонтувати якийсь об'єкт у вашому домі. Не взявши інструментів, розпочав ремонт. Він дійде до певного моменту, де без інструмента не обійтись. Які, на вашу думку, будуть наступні його дії? Він попросить у вас інструмент, щоб зекономити час. Якщо інструмента не буде, тоді його дії прогнозовані. Поїхати за інструментом. І ось він дзвонить у двері, в руках у нього необхідний інструмент. Він приступив до роботи і працює. І ось знову нова ситуація. Потрібен ще один інструмент. І знову ситуація повторюється. І так декілька разів. Висновок дуже простий. Сантехнік все-таки завершив роботу. Та чи швидко він це зробив? Те, наскільки у нього з собою є все необхідне для праці, промовлятиме про його подальшу швидку роботу. А саме у цій галузі обслуговування. Я веду до того, що є в назві розділу «Засвоєння інформації». Ви запитаєте, що саме приклад про сантехніка повинен донести нам про засвоєння інформації? Я, звісно, відповім. Оскільки ми формуємо свою пам'ять і розвиваємо її самі, а мозок працює як фільтр інформації, розподіляючи на короткострокову і довгострокову, тому вся необхідна подальшому інформація, так як ви здогадались, засвоюється, немов той інструмент сантехніка, якщо інформація стосується галузей, де ви задіяні. То це допоможе вам у майбутньому швидко рухатись вперед. Наведу приклад. Ви працюєте на роботі. Або ж маєте власний бізнес, тощо. Якщо ви тим займаєтесь, то це означає, що вас цікавить, як просунутись вперед. Як усе ж перегнати колег. Як зацікавити більшу кількість клієнтів. Ось саме тоді вам просто необхідні ці інструменти. Володіння сучасною інформацією, що змінюється з кожним днем, тижнем, місяцем і роком. Кожен раз щось нове і нове. Засвоєння інформації повинно відбуватися цілеспрямовано. Наприклад, ви робітник компанії і прагнете кар'єрного росту. Перше, що потрібно зробити – спостерігати. А саме, як працює ваш шеф. Чому? Все просто. Він на посаді вищий за вашу і адаптований до неї. Він все робить за звичкою. Звісно, це чудово. Ви переглядаєте розпорядки, повноваження вашого шефа. І вчитеся. Наступне. В компаніях завжди виникає багато ідей, відбувається багато нових змін. Тому завжди поглинайте цю інформацію, бо в подальшому вона вам допоможе у зростанні. Дайте, будь ласка, відповідь собі, чому саме так. Щодо завоювання нових клієнтів, які так необхідні бізнесменам, то тут все дуже схоже і все-таки дуже просто. Уявімо, що є бізнесмен власник компанії, у котрій 300 працівників. Зазвичай є люди, які керують компанією. В компанії є відділи, що впроваджують нові ідеї. Вони ці ідеї виводять на ринок. Це їхня робота. А про що ж тоді думають бізнесмени у своїх же компаніях? Ті, котрі хочуть іти нога в ногу із сучасними новинками, повинні самостійно засвоювати інформацію. А саме почуту, прочитану, побачену. Ви запитаєте, навіщо ж бізнесменові, за якого так добре думають наймані працівники, самому щось робити? Як приклад, наведу розповідь відомого мотиватора Брайана Трейсі. На американському ринку за кількістю проданих телефонів була лідером компанія BlackBerry, після чого на ринок почали просувати свої смартфони Apple і Samsung. У цей час, з розповіді Брайана, компанія BlackBerry відкинула таку потребу, бо вважала, що і так у неї все чудово, і вона перша. Минув певний час, і відділ інновацій компанії, а власне акціонери BlackBerry, почали швидко приймати рішення. Ви запитаєте, навіщо? Вони ж і так перші. А тому, що все почало мінятись. На ринок почали виходити Apple і Samsung, які завоювали увагу користувачів своїми новими можливостями. Це говорить про те, що люди просто завжди хочуть чогось нового, саме цікавого. У результаті BlackBerry таки змушена була піти шляхом засвоєння нового і самовдосконалювати. Звісно ж, втілювати адаптацію до нового. Вона прийшла і через спробу поглинання, випустила нові інтернет-сервіси на ринок. Це ще раз свідчить про те, що її втримала швидка реакція на ситуацію та швидке навчання. Тому бізнесмени, керівники і компанії
Спитайте себе, наскільки ваша компанія міцно стоїть на старому фундаменті. Якщо відповідь міцно, тоді терміново щось робіть, вводьте новинки, новий сервіс тощо. Моя компанія постійно потребує чогось нового, і я це добре розумію. Тому, що я новатор, мені приємно вводити багато нових деталей в діяльність компанії. І це стосується не тільки клієнтів, бо я також впроваджую багато приємного для своїх працівників, які забезпечують безперервний виробничий процес. Багато хто скаже, що нове – це важко, нове – це багато інформації. Звісно, якщо ви наголошуєте на цьому, то воно таким і буде, бо ви так думаєте. Мікрорекомендація. Ви самі керуєте ситуацією, навіть якщо ви не займаєтесь виробничою діяльністю, а просто відпочиваєте. І у вас є те, що вам подобається робити. Звісно, ви удосконалюєтесь, це вам знадобиться, якщо не в роботі, то ще десь. Тоді швидше буде у вас все добре виходити, і тоді буде більша продуктивність. Отже, ким би ви не були, завжди засвоюйте нове і використовуйте його. Пропускаючи нове, ви робите крок назад, а потім доведеться наздоганяти вже не кроками, а бігом. Багато хто скаже, я взагалі не помічаю нового. Тоді моє запитання може звучати досить незвично. Чи добре ви шукаєте? Поговоріть з багатьма підприємцями, бізнесменами, і ви зрозумієте, як чітко бачать вони щось нове, як повсякчас про нове говорять і створюють його. Якщо ви не зможете побачити нового у царині вашої праці, а саме бізнесу, ідеї, найкраще буде запитати поради в тих, хто працює у цій галузі. Ви будете здивовані, скільки вам всього пишуть. Рекомендую завжди консультуватись з тими, хто постійно самовдосконалюється і вдосконалює свою роботу. Ви запитаєте, чому? Та саме тому, що ви отримуєте інформацію від людини, яка це перевірила на практиці. А що може бути краще перевіреної практики? Головне вірити у те, що все просто. І ви сприйматимете цю інформацію так просто і швидко, що будете приємно здивовані. Я у вас у цьому лише підтримую. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».